Прожили цю думку, що школи нашої більше немає, треба рухатися далі, не падати духом та все одно продовжувати своє життя. Жизнь продолжается, и на этом это не последняя остановка, как говорят. Ми дуже любили школу, школа була дуже затишна. Це така, знаєте, мабуть, небагато таких шкіл в місті, які мають душу. Met een nachttrein naar het oosten. Van Kiev naar Kharkov. Dichter bij de frontlijn, dichter bij de oorlog. We ontmoeten lerares Helena en haar dochter Anastasia thuis aan de keukentafel. Важко живеться, ми прифронтове місто. Обстріли і ракетні удари майже кожного дня. Гинуть люди. Це дуже сумно, це дуже боляче, тому що ми розуміємо, що ми лягаємо спати і не знаємо, прокинемося ми на наступний день чи ні. Did you sleep last night? Останньої ночі ні. Why not? Ні. Було дуже багато обстрілів. Дуже гучно було. Yeah. So what do? Воздушно. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Everything will be okay. Without panic. So you ever go to the shelter? Найближче укриття до нас далеко, тому ми укриваємося в домі, ми ховаємося в будинку. De volgende morgen zien we wat ze bedoelen. Een raket is ingeslagen, een paar blokken van hun huis. Успіх у навчанні, успіх у житті. Це школа німецька, німецькомовна, і тому продубльована на німецькій мові і на українській мові. Це мій клас був. Helena kan zich nog goed de dag voor de aanval herinneren. Ми закінчили роботу і пішли додому з надією на те, що завтра ми повернемося сюди. Тут залишилися всі наші документи, робочі зошити, наші ноутбуки, з якими ми працювали. Але у дітей залишились книжки, і ніхто не думав, що так станеться. Op 27 februari valt het Russische leger Kharkov binnen. Ze nemen strategische plekken in, ook school 134 wordt ingenomen. Special Forces has entered Kharkiv. Het Oekraïense leger probeert de Russen uit de school te verdrijven. Er volgen hevige gevechten die 10 uur duren. De familie woont om de hoek. На той момент, що ми робили? Ми намагалися убезпечити себе, своїх дітей, намагалися не підходити до вікон. Звичайно, ми чули вибухи, чули постріли, чули, як рухається техніка. Але наша задача була зберегти життя дітям. Uiteindelijk vliegt de school in brand en worden de Russen verdreven uit de stad. Het was een strategisch belangrijke overwinning. Дуже багато є припущень, що дійсно, що якщо б цього бою не відбулося, то Харків, можливо, вже був би під окупацією. Na een paar dagen gaan Helena en de leerlingen bij de school kijken. Вони змішані були. Це була і біль, і ненависть до тих, хто це зробив, до тих, хто прийшов, кого ми не звали сюди. Ці почуття і зараз залишаються. Ми з моїм товаришем вже на наступний день, 28 лютого, прийшли до школи та побачили, що з нею відбулося. Бачили навіть, що ще й дим йшов зі школи. Звісно, це було дуже страшно, тому що 11 років провели в цій школі і ось вже її немає. Було страшно туди зайти, тому що все було обгоріле, хоча ще нещодавно ми там сиділи в кабінетах за партами. Het schoolgebouw bestaat niet meer. Maar Helena wil iets doen voor haar eindexamenleerlingen. Die ondanks alle chaos toch nog eindexamen moeten doen.
Было еще очень сложно, когда я приехала сама в Харьков готовиться, потому что у нас комендантский час, и времени у меня катастрофически не хватало. Я включала лампу, уходила в какую-то другую комнату, и было не очень удобно этим всем заниматься. In Oekraïne is het gebruikelijk dat je de middelbare schoolperiode afsluit met een dans, een wals. En die moet doorgaan, vindt ze. Het filmpje gaat viral en de leerlingen hebben het gevoel dat ze toch echt afscheid hebben kunnen nemen van hun school. Прожили цю думку, що школи нашої більше немає, треба рухатися далі, не падати духом та все одно продовжувати своє життя. Жизнь продолжается, и на этом это не последняя остановка, как говорят. What if the Russians come back? Не повернуться. Ми віримо в наші Збройні Сили, і я думаю, що цього не відбудеться. Зі школи вони їх викинули і викинуть із країни. Do you have a possibility to leave? Ну, так, є. Але у нас було питання з вступом до інституту, тому зараз закінчимо це і будемо думати, що робити далі. Хоча дуже не хотілося, тому що це мій дім, це моє місто. Тому не дуже хочеться. Зараз тривога буде. Binnenkort begint Helena aan het nieuwe schooljaar. Zonder gebouw, maar vol goede moed. А чому? Це тільки будівля. Колектив залишився, колектив працює, школа працює. Зруйнували будівлю, а колектив не зруйнувати. Сподіваємося, що 1 вересня ми, хоч і в режимі онлайн, але ми розпочнемо академічний рік. І сподіваюся, що, може, з другого семестру все-таки ми вийдемо в офлайн навчання, зустрінемося з дітками. Дуже за ними сумуємо.